Дві години до початку ЗНО із хімії біля політехнічного університету – черга. Юлія Дружиніна цьогоріч закінчує 47-му гімназію. Хімію захопилася у 7-му класі. До тестування готувалася з репетитором та вдома вирішувала тести попередніх років. Розповідає, як оцінює свої сили. Звісно, не на 100%. Моя ж слабкість – це ж задачі, тому я впевнена, що я не вирішу всі задачі. Але, ну, можливо, 180 балів складу. Підтягнути знання з хімії менш ніж за рік довелося випускнику 10-ї школи Антону Духояну. Каже, в майбутньому планує стати стоматологом. Показує, що взяв з собою на іспит. От це маски. Ось це маски, документи і чорна ручка. І все. Я ось був на пробному ЗНО, спокійно прийшов, написав, без усіляких нервів. Антон – один із шести учнів, яких до ЗНО підготувала Анна Промоскаль. Є ті, які от за один год. Є ті, які ось за один рік все це швиденько надолужували. І тому важко. Але всі вони готові до іспиту. Просто різний рівень. Тобто хороший ми очікуємо та відмінний. Вони впевнені у собі. Повинні все добре скласти. У цьому корпусі два пункти тестування. Перед початком міряють температуру на вулиці та на вході. Ну вони ж всі нервують. Постояли, заспокоїлись, переміряли. Все нормально. Шукайте своє прізвище. Так, я 15-та аудиторія на 7-му поверсі. За хвилину до закриття пропускають останню учасницю ЗНО. Під ЗНО тут відвели 15 аудиторій на 3 поверхах. У кожній до 15 учасників. На партах лише паспорти, ручки, маски та вода. Усі особисті речі разом із телефонами окремо у кутку аудиторії. Пакети з завданням розкривають, перелічують зошити та роздають. Час початку виконання завдань – 11 годин 30 хвилин. Час закінчення виконання завдань – 14 годин. Розпочинайте роботу над тестом. А сюди можна звернутися за медичною допомогою. Тут чергують лікарі зі студентської поліклініки. На цьому пункті складати ЗНО мали понад 200 учасників. 40 абітурієнтів не прийшли, розповів відповідальний за пункт Сергій Білик. Там був загальний контроль. Тобто представник охорони з металодетектором перевіряв дітей на наявність заборонених предметів. Знайшли щось? Ні. Дякувати Богу, не знайшли, все нормально. Тестування з хімії в області склали майже 640 абітурієнтів. Близько 150 учасників на іспит не прийшли, розповів директор регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Каже, порушень під час складання тестів протягом дня не було. Наступне ЗНО з іноземних мов відбудеться 24 травня. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.